Понад 41 тисячу гривень зібрали на благодійній барахолці в Тернополі. Гроші передадуть на автомобіль для військових. Упродовж дня сюди можна було приносити речі, каже організаторка заходу Вікторія Карчевська. За її словами, продавали новий та вживаний одяг. Також книги та вироби зроблені власноруч. А скільки у вас ще таких? 400 гривень ми виставили його. Ага. Він круто виглядає дуже. Тернополянка Анастасія Тінкевич каже, що дізналася про акцію від подруги. Я тримала спідницю, але вона в другому сумці, то, на жаль, не може показати. Ціна 50 гривень. Ну, але стан практично новий, в гарному стані, ідеально все підійшло, і я дуже задоволена покупкою. Микола Скиба приніс на продаж 30 своїх речей. Також вирішив придбати сорочку. Дуже хороша барахолка з непростими речами, не такі, щоб там зношені. Старі, а дуже хороші. У мене в руках нова збірка, річ 67 доларів. Зібрані гроші передадуть благодійній організації «Колеса перемоги», яка допомагає бійцям з 2014 року. Члени цієї організації купили і передали військовим 166 авто, розповіла Вікторія Карчевська. Вирішила, що потрібно якось оригінальніше зібрати кошти, ніж просто кинути карту в Дірект. Подумала, як можна це організувати. Зрозуміла, що особисто в мене є дуже багато речей, які в мене стоять вдома, якими я вже не користуюся. І, відповідно, подумала, що це можна об'єднати. Такий продаж речей і збір коштів. Наталія Бончук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.